Територію біля мосту почали розміновувати в Станиці Луганській. Про це новинам на Суспільному повідомив речник головного управління ДСНС Луганської області Олександр Чалий. Всього буде обстежено дві ділянки загальною площею 1,1 гектар. Дані роботи сплановано виконати у термін до 10 діб. Роботи виконуються за наказом штабу операції об'єднаних сил. Всього до роботи залучено 10 чоловік особового складу ДСНС та 4 одиниці техніки. Розмінувати територію навколо мосту вчора в Мінську домовилася тристороння контактна група. Це потрібно для того, щоб розпочати ремонт дерев'яного переходу. Автомобільний міст через Сіверський Донець бойовики підірвали в березні 2015-го. Через місяць там з'явився пішохідний дерев'яний перехід. У жовтні того ж року там відкрили єдиний в Луганській області пункт пропуску. Цьогоріч у червні, зокрема, і щоб відремонтувати міст сторон, відвели війська від лінії розмежування. На тепер КПВВ у Станиці Луганській працює у звичайному режимі. Розмінування на роботу не вплинуло, повідомив новинам на Суспільному речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.